Так, я рада вітати в нашому ефірі Валентин Фетісов, директор Дніпровського міського театру «Ляльок», та Олена Антонова, керівник літературно-драматургічної частини театру «Ляльок» Миколаївської області. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Вітаю в Миколаєві також. Дякую. Якщо я правильно розумію, на цьому фестивалі вперше, так, ваш театр представляє. Отже, давайте трошки, можливо, нагадаємо, дізнаємось про фестиваль «Кришталева лялька». Я знаю, що він розпочався вже 5 жовтня. Отже, розкажіть трошки про фестиваль, його ідею. І далі перейдемо вже до саме театру з Дніпра. Започаткували ми цей фестиваль, він був започаткований саме Миколаївським академічним обласним театром «Ляльок» у 2017 році. То у цьому році це вже третій наш такий регіональний відкритий фестиваль. Ми запрошуємо до участі у цьому фестивалі професійні театри «Ляльок» України і також студії лялькового театрального мистецтва. Професійні театри привозять свої кращі вистави, знайомлять з миколаївського глядача з ними, а дитячі театри, театральні студії привозять таку візитівку рідного краю, презентація рідного краю. І таким чином наш миколаївський глядач знайомиться з іншими театрами «Ляльок» і з регіонами нашої країни. Ну і така, як ми кажемо, родзинка фестивалю – це ми збираємо лялькову мапу України. Кожен театр професійний, який приїжджає, він дарує на нашу мапу свою ляльку. Або це символ театру, або регіону, вже на їх вибір. Це лялечка, і ми плануємо у 2021 році, коли наша країна буде святкувати ювілей незалежності 30-річчя, плануємо повністю зібрати цю лялькову мапу України і передати до нашого Миколаївського краєзнавчого музею. То така мета єднання лялькарів. Лялькарі єднають країну творчістю, дитинством, своїм мистецтвом. Слухайте, це дуже круто, але я так розумію, що вже можна так знайомитись трошки з регіонами, з ляльками. У вас в театрі вже вона видна, ця мапа є. Вже 14 на цей рік, 14 ляльок вже є. Є на нашій мапі України. У цьому році це лялька Івано-Франківська, Полтави, Харкова, Дніпра, Львова, Хмельницького. Долучилися до нашої лялькової родини на нашій мапі, і вже 14 ляльок зібрано. Це дуже круто. Отже, розпочався вже і відкрився сезон, і 5 жовтня розпочались. Так, як реагують так маленькі глядачі на інші? Наш миколаївський глядач вже знає, це вже традиція, третій рік поспіль ми відкриваємо сезон першу суботу жовтня саме фестивалем «Кришталева лялька». На жаль, у цьому році нам трішки завадила негода вийти нашою карнавальною ходою. Ми планували, як і щороку, карнавальну ходу за участю і учасників фестивалю, і творчих колективів міста, і святковий концерт з нагоди фестивалю, де ми б і познайомили в перший день зі всіма колективами. Ну, але все попереду будемо знайомити поступово через негоду, вже будемо щодня знайомитись. Так, ну і зараз познайомимось саме із виставою, трошки проанонсуємо, що побачить миколаївський глядач від Дніпровського театру «Ляльок». Кіт у чоботях, так, привезти? Так, так. Ну, перед тим, як я розповім трішечки про виставу, я, звичайно, користуючись нагодою, хочу висловити велику подяку миколаївцям. Прекрасне місце, чудові люди. Ми так вражені і прийомом, і відчуттям, що ми майже нікуди не їхали, як вдома. Це дуже приємно і дуже дивно. І, звичайно, ми хотіли порадувати миколаївських глядачів виставою «Кіт у чоботях». Але це інша вистава «Кіт у чоботях». Ну, всі знають історію про кота в чоботях. І безліч різних інтерпретацій, вистав, які є в світі. І ось одна з них така наша, це така французька казка на український манер. Тобто ми використали відомий нам французький колорит, і ми вважали, що доречно буде маленькому і дорослому глядачу трішечки окунутися в середньовічну Францію і так іронічно на всю цю історію подивитися. Я читала на вашому сайті саме, що ви глядачам показуєте лише після 3 років. Тобто до 3 років немає якихось вистав. Чому? Тому що там, я так розумію, якісь психологічні саме у вас. Ну, це ідеологія театру. Розумієте, театр то не є розвагою.
в театрі треба трішечки сострадати, да? І сопереживати всьому, що проходить на сцені. І глядач, звичайно, повинен слідкувати за сюжетом, розуміти, що відбувається. Для цього треба вже трішечки бути свідомим, сформованим. Діти є різні, але ми кожен раз наполягаємо і кажемо батькам, що ви самі берете на себе відповідальність і розумієте, коли треба прийти з дитиною до театру ляльок. Бо дитина підсвідомо реагує на речі, які не пов'язані, наприклад, з самою виставою. Дуже важливо, як пахне в театру, яке світло в театрі, як пахнуть люди, які ходять по театру, як вони розмовляють, як гасне світло. Безліч нюансів, які грають на підсвідомість дитини. До речі, напевно, я не відкрию якоїсь таємниці, але точно знаю, що актори театру ляльок, вони, розумієте, вони як справжні масони. Вони знають тайну володіння дитячою психікою та душею. І на них лежить величезна відповідальність, куди вони ту душу дитячу заведуть. І тому вони, знаючи про свою відповідальність, працюють таким чином, що це іноді я кажу, що театр ляльок – це як дитяча реанімація, тільки не тілесна, а духовна. Це просто круто, я ніколи не чула такої, ну, от якоїсь такої думки, такого ставлення до театру. Завжди чомусь здавалося, що це розвага дійсно, але дійсно так мудро можна поставити до цього. Отже, «Кіт у чоботях», я дивилась, розрахований саме на дітей 5+, так, щоб вони краще розуміли. А якщо не помиляюсь, то післязавтра ви також презентуєте свою ляльку на мапу. От розкажіть трошки про ту ляльку, яку привезли до Миколаєва. В місті Дніпрі, без такого сорому, чесно можу сказати, працює великий театральний художник Віктор Нікітін. Всі його ляльки є таким театральним надбанням не тільки України, а й Європи і світу. І ми так подумали, що для спадщини цього великого художника буде добре, якщо його витвори мистецтва не будуть існувати виключно в Дніпрі, наприклад, да? А ще й поїдуть по наших містах. Це було складно, але таки ми вирішили, що одну з ляльок цього великого художника ми презентуємо на мапу, на лялькову мапу наших друзів, наших колег в Миколаєві. І ось цю ляльку, ляльку принцеси з вистави «Принцеса на горошині». Це театральна лялька, справжня, яка пройшла сотні вистав, яка теплом акторів вже настільки вичищена, що, я гадаю, вона стане однією з перлин на цій мапі. Це круто, я бачу, як пані Олена здивована просто. Ми також ж не знали, яка лялечка, тому велика. Бачите, як добре ходити до нового дня, так? На ефір одразу дізнаєтесь. Я дякую, на жаль, часу не вистачає багато поговорити, хоча з вами я б говорила і говорила дійсно на тему театру ляльок, це дуже круто. Валентин Фетісов, директор Дніпровського міського театру ляльок, та Олена Антонова, керівник літературно-драматургічної частини театру, були сьогодні у нас в гостях. Друзі, долучайтеся до фестивалю, ведіть своїх діточок, щоб вони насолоджувались і занурились у цей світ ляльок.